плачет, и Рома плачет. Рома есть билетики, он их в ручку берет. Да, Рома? Ой, Ромка, подождите. Да, Ромка? Мама любит, да, Рома? Мама любит. Привет. Рома в театр пришел, да? Ой, Рома в театр пришел. Курный ку співа щоранку кукуріку. Кукуріку! Правильно. Ну, а хто там край села говорить голосно кря-кря? А корова на лугу? А в кого є рифі? Може, в когось є... Комашки, комарі, таргани, павуки, кучку. А у мене в хаті... А у мене в хаті кіт. Цілий день пустовці спить. Як сховається в кутку, то шукаю, не знайду. А, цілий день в кутку лежить і відрощує живіт. А у мене песик жвавий, і до всього він цікавий. Якось стала помічати, що він все бажає знати. Отже, мушу розказати. А ще краще показати. Що з ним сталося, як він ріс. І усюди, а в свій. Ні. Ну а зараз настав час познайомити всіх вас. Ну ж, будіте, гарне пес. Називається. Сини і дочки кря, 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 кря. Раз і два, не відставайте, лапка в лапку, так тримайте. Ну ж, подіти разом живо, жде на озері пожива, кря. Ой, та скільки вас? Один, два, три. А я чотири. А хто це роняк із вас сказав? Кря, кря. Як не соромно питати?
Ну ти ж дорослий, треба знати, що кря-кря, пустун ледачий, тільки каченята крячуть. Ех, матусі з чередою, ви побавтеся зі мною. Шукаю, хто звався Рняв, не знаю. Я б не проти разом грати. Та на озеро купатись я веду своїх діток. Так що вибач нам, дружок. Так, прошу всіх в рядок ставати. В рядок? В воду будемо пірнати. Всі пірнають. Перша – я. До побачення. Кря, кря. Раз і два, не відставайте. Лапка в лапку так тримайте. Ну ж бо, діти, разом живо. А я тут один розважу. Чим розважитись, не знаю. Плавай з нами. Ой, я не вмію. От шкода. Я розумію. Кря, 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 кря. Псьотко, ти ж чого не бачиш? Я болотна жабка, а нявчати я не вмію. Висуну з болота шию, і до друзів чи зівак я звертаюсь. Квак, квак, квак. Лишень ось так, квак. Ну, варто вмієш ти стрибати? А давай разом будемо грати. Ні-ні-ні, я поспішаю. Друзі, ти ж мене чекав. Що нам діяти робити? Нас нема кому ловити. Гом-гом-гом-гом-гом-гом. Нас легко потонув. Так, так, так. Ну ж бувай, я поспішаю. Час знайду, колись пограю. Як він високо стрибає. Дуже вже вона смачна. Як же немає рня? Половину б'ємо, так. Він трішки попоїв. Потім води попив. Ну а потім, як годиться, полежали б на травиці. Він мені би розказав, як це їм говорить рняв. А там, Mm-hmm.
А тепер голосно. Це ж мастак. Мастак! Мастак, то його! Та спішу я до курчаток, бо для них я сторож і татко. Тож бувай, а я іду. От мені б такий зріст. І такий високий зріст. І червоний капелюх. Ой, тоді б зостався я без вух. Ні, краще я таким зостанусь. З вушками я не розданусь. Тільки сону одному. Не потрібен я йому. М'яу. Дякую.
кадр. На сцену что-то так сказал. Я выключаюсь, кому я вынужден. Да, Рома? Ой, Роме понравился спектакль? Роме понравился спектакль, да? Да, там на свободное, что ли, сядут и нас сфотографируют? Ладно, вас хорошо видно будет. Ну, Ром, ну, а так, красиво. А что ты хочешь? Ромка, а мама любит? А мама любит? А мама любит Ромку, да? Мама любит Рому. Рома в театре. Ой, Рома в театре. Смотри какой велосипедик.